Найбільше два питання, які турбують нас, і які найбільше турбують наших глядачів і жителів України. Це хто буде підписантом з того боку, хто підписуватиме цей документ, і чи не стане Крим розмінною монетою в цих всіх домовленостях? Оце є мета Росії. Зробити, вони впродовж останніх 6 років увесь світ намагається переконати, що в Україні немає російської агресії, а є внутрішній конфлікт, а Росія – миротворець, яка намагається як посередник допомогти помиритися двом ворогуючим сторонам. Створення так званої консультативної ради у Мінську, де паритетно 50 на 50 будуть засідати представники України і представники фактично маріонетки Кремля на окупованих нині територіях, а Росія разом із Німеччиною, ОБСЄ і Францією буде спостерігачем за цим процесом, це реалізація плану Кремля, фактично шлях до зняття санкцій проти Росії, тому що, виявляється, вона вже не є агресором, не є стороною конфлікту, а лише миротворцем і спостерігачем. І, безумовно, це державна зрада. Тому що ті, хто підписували у Мінську подібні документи, вони повинні усвідомлювати наслідки дій, те, що вони роблять. Це дестабілізація ситуації всередині країни, особливо зважаючи на епідемію коронавірусу. Це фактично козирі у руки тим, хто намагається скасувати санкції проти Росії. І це гра в інтересах Росії для того, щоб показати всьому світу, що в Україні внутрішній конфлікт. І на превеликий жаль, це підписання і створення так званої консультативної ради у Мінську, це не один із кроків, який спрямований в цьому напрямку. Згадайте заяви так званого радника секретаря РНБО Севоха, який розказував про внутрішній конфлікт, і багато інших заяв. Немає в Україні ніякого внутрішнього конфлікту. Є російська агресія. Росія, російські війська окупували частину нашої території. Крим і Донбас. Росія – агресор. І ми повинні навпаки поширювати міжнародний фронт, робити його ще сильнішим, а не добивати його. Бо фактично, коли Україна сама визнає маріонету Кремля на Донбасі учасниками переговорів, стороною конфлікту, ми деморалізуємо і демотивуємо наших союзників у світі. Ми забираємо в них можливості разом з нами боротися. І ми підіграємо таким чином Росії. Я звертаюся до української влади припинити підігравати Росії. Припинити намагатись вивести Росію від відповідальності за агресію. Росія відповідальна за агресію. І ми разом з міжнародною спільнотою, з нашими союзниками у світі повинні зробити все для того, щоб Кремль і Путін заплатили найвищу ціну за агресію проти України. Це єдиний спосіб вибити їх і змусити піти з нашої країни. Політика поступок, політика принижень, політика визнання кремлівських планів миру, на превеликий жаль, не дасть. А як казав Черчилль, дасть приниження і поразку. Нам треба не приниження і не поразка. Нам треба справедливий мир, повернення наших територій і збереження єдності України. Спасибі за позицію.